Спочатку під сезону при проведенні вірусологічного моніторингу ізольовано штам вірусу грипу А H1N1 від 28 хворих, в тому числі від 8 вагітних, від 9 дітей. Це діти 2007-2014 років народження та 5 померлих, інші дорослі. Госпіталізовано з 1 жовтня 2015 року в стаціонарні відділення, в інфекційні відділення 754 особи з захворюваннями на грип та ГРВІ, з них 572 дітей, це 76% від госпіталізованих. Станом на 29, тобто на сьогодні, у інфекційних відділеннях міста перебуває 190 хворих на грип та ГРВІ, в тому числі 66% дітей, це 126 дітей. Хворих з важким перебігом хвороби в реанімаційних відділеннях станом на сьогодні немає. Всього у нас зареєстровано 5 летальних випадків по місту від смерті від вірусу грипу А H1N1. За звітний тиждень зареєстровано з них за звітний тиждень зареєстровано 2 випадки смерті. Це чоловік та жінка віком 68 та 58 років. Вони з групи медичного ризику захворювання на грип, тобто був у захворілих цукровий діабет, ішемічна хвороба серця. І слід відмітити, що в одному випадку звертає на себе увагу пізне звернення хворого за медичною допомогою на 6-ту добу від дня захворювання. Станом на 29-м щеплено 49 осіб, в тому числі 18 дітей. В школах міста розпорядженням міського голови було призупинено навчання в 39 школах і в 2 школах-інтернатах. З 18.01.2016 року проводиться щоденний епідеміологічний моніторинг за відсутністю дітей у спочатку в загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладах, тепер тільки в дошкільних навчальних закладах. За даними управління освіти міської ради, на 29-го по всіх ДНЗ міста відсутні 63,3% вихованців. Це цифра, вона близька з вчорашнім днем. І в 2 закладах, за даними управління охорони здоров'я, від 28.01 кількість відсутніх з приводу захворювання на грип та ГРВІ перевищує 30%. Це в ДНЗ 34 і в ДНЗ 61. Значить, ми продовжуємо роботу по семиденному тижню. Як ми анонсували, суботу і неділю на минулому тижні працювали заклади охорони здоров'я. І в такому ж режимі, я думаю, що ми продовжимо обмежувальні заходи. Сьогодні буде така пропозиція у нас. Продовжимо цю роботу по семиденному тижню і надалі. Значить, сьогодні мені повідомили, що одна вагітна у нас на госпіталізації в пологовому будинку з пневмонією. Ну, а всього, значить, по місту у нас дійсно зараз всі ліжка завантажені, всі ті ліжка, які ми перепрофілювали на випадок епідемічної захворюваності, вони зараз у нас в робочому стані. Є місця для госпіталізації при необхідності осіб, які хворі на ОРВІ і грип та їх ускладнення, і робота продовжується. Продовжуються всі обмежувальні заходи. Я не хочу повторювати ті дані, які Світлана Олександра приводила по цифрах, щоб не обтяжувати інформацію вас, але вся робота продовжується. Рекомендація обласного штабу, вчора відбувся обласний штаб на базі управління охорони здоров'я облдержадміністрації, вони пропонують по ситуації по області продовжувати обмежувальні заходи до 5 лютого цього року. Необхідність передбачити карантин, тобто введення додаткових канікул для учнів шкіл ще на майбутній тиждень, тобто до 5 числа. Розпорядженням від 22 січня ми оголосили карантин з 23 січня у школах, і ми якби не обмежували його, так? Тобто ми умовно домовилися, що він буде на тиждень. В п'ятницю ми зберемо штаб і подивимося, як ситуація по Україні. Бачимо, що ситуація ускладнилася. Тобто є сенс продовжити його ще на тиждень. Це що стосується шкіл. Я розумію прагнення обмежити і ввести обмежувальні заходи в дошкільних закладах. Відсотні, будемо грубо казати, 61-30% майже.
30 нема. Куди, якщо ми введемо обмежувальні заходи, батьки дінуть решту дітей. У 2009 році, коли ви називали цю дату, я пам'ятаю, була спроба ввести обмежувальні заходи стосовно дошкільних закладів. Ми отримали такий сплеск і емоцій, і дзвінків, плод звернень батьківської громадськості до Кабінету міністрів. І я теж закликаю, давайте сьогоднішній день, понеділок, витримаємо ситуацію, промоніторимо так, як ми це робили і до цього, і тоді будемо робити висновки. Тому що це не просто так. Лікарні працюють, заклади торгівлі працюють, транспортні організації працюють. І тут треба дуже обережно і виважено підходити щодо введення обмежувальних заходів у дошкільних закладах. В наказі, який був виданий відповідно до розпорядження міського голови, сказано шляхом ущільнення. Тиждень, так, це зробити можна. Другий тиждень. Це вже викликає питання і в батьків, особливо випускних класів, де ЗНО є. Значить, буквально сьогодні ми порадилися з керівниками і в відділі, в шкільному відділі. І пропозиція наша буде така для розгляду. На Березневі свята ми відпочиваємо 4 дні, так? Весняні канікули завжди були, в останній тиждень березня місяця. По такому шляху я від слідкової ситуації пішов в Тернопіль. От будемо далі теж вивчати ситуацію, щоб працювати без весняних канікул. 4 дні там весняні канікули, 5 днів, і тут 4 дні на березневі свята. Але це просто поки що роздуми, тому що це питання теж дійсно є, і на його треба зважувати. Вони теж з користю використали цей час додаткових канікул, адже вони надаються дітям не з метою, щоб вони відпочивали, нічим не займалися, а все ж таки з тим, щоб обмежити циркуляцію цієї хвороби. І сам цією метою вони залишаються вдома, щоб вони використали цей час з користю та продовжили навчання вдома, ту ж саму підготовку до ЗНО. Тобто, щоб батьки вони теж слідкували за цим, щоб діти були зайняті навчанням.